8:30 ранку. У Берлінському технічному університеті починається заняття з мікробіології. Для Джонатана Меку і для більшості інших робота в лабораторії – це щось нове. Я з Камеруну, де вже працюю менеджером у броварні. У нас там є мікроскоп, але лише після цього курсу я зможу використовувати його ефективно та ще й навчити цього інших. Ми аналізуємо бактерії у дріжджах і намагаємося їх ідентифікувати. Бактерії у пиві можуть спричиняти його забруднення. Це дуже важливо для дотримання якості напою. Після року навчання у тебе з'являються нові друзі, колеги і захоплюючий досвід, бо ти не лише вивчав броварство, але й здобув мультикультурний досвід. Наступний етап – студенти дегустують пиво, яке самі ж і зварили. Тест якості проводять в університетській броварні. Ти задоволений? Я дуже, бо це пиво смачне. Перша ознака якісного пива – це піна. Багато піни поверх напою. Будьмо! Нам час повертатися до аудиторії. Аби стати майстром пивоваріння, необхідно провчитися півроку. Весь курс навчання коштує понад 16 тисяч євро. Викладач Бургхард Майер вдягнений у традиційне вбрання броварів. Це мій робочий костюм, який захищає тіло під час пивоваріння. По обіді навчання продовжується в бібліотеці. Броварський курс приваблює багато іноземних студентів. Якщо ти хочеш вчитися на броваря, годі знайти краще місце, ніж Німеччина, Берлін. Цей університет має столітні традиції. Після завершення навчання та здачі іспитів кожен випускник отримує диплом майстра броваря. Для більшості з 60 слухачів курсу це гарантія роботи. Наприкінці навчального дня всі зустрічаються в університетській броварні на дегустацію пива, звареного учасниками курсу. Обирати доводиться 40 сортів, які такі ж різні, як і національності студентів. Нелегке домашнє завдання.